З нагоди відзначення Дня Конституції України міський голова Володимир Москаленко привітав представників громадської організації «Відродження та захист Полісся». З 24 лютого члени громадської організації беруть активну участь у захисті суверенітету нашої держави в різних військових підрозділах. Взагалі громадська організація розпочала свою діяльність ще в 2018 році. Ми зібрали одну із таких поважних громадських організацій. І громадянське суспільство створюється тоді, коли функціонують політичні партії, громадські організації, які самі себе створюють. Люди об'єднані ідеєю, ставлять перед собою мету і роблять гарну справу. Зокрема, якраз і у нас «Відродження та захист Полісся», яка зареєстрована ще у 2018 році, громадська організація, яка максимально проводить роботу з тим, щоб, ну, по-перше, ті ще мирні, скажімо, часи, якщо їх так можна назвати, все робили, щоб наша екологія відповідала таким нормам. Я дуже вдячний представникам громадської організації, які на самому ділі захищає Полісся. Дуже багато гарних акцій було проведено. Мене, як міського голови, приємно дивує те, що є люди, які не байдужі. Це дуже важливо. З першого дня представники громадської організації пішли захищати нас на фронт, причому на саме важкі направлення. Міський голова вручив подяку батькам загиблого воїна Івана Білошицького. Чоловік в мирний час був активістом громадської організації. Коли розпочалася війна, добровольцем пішов до Збройних сил України. В родині Білошицьких ще двоє синів на фронті. Меншого пішов на другий день одразу. Середній пішов 17 квітня, а цей пішов 28-го. 27 апреля ему было день рождения, на 28 он уже уехал. Мне ничего не говорил. Добровольно пошел. В минулом році чи цього року? В прошлом. Того. Да. На початку. На початок. Скільки років? 41. 41 рік. 41. Який він був ваш син? Ой, що вам сказати. Добрий. Дуже любив своїми руками щось робити. Он и по дереву вырезал, и с металлом работал. Родина залишилась у Ивана? Ну, сын. 14 лет он сейчас в Эстонии. А загинул він? 13 августа. В серпні минулого року? Тоже майже рік. 3 месяца мы его шукали, а потом нашли в ноябре. І 7 декабря. Богородичне. Богородичне. Це де саме? Донецька. Також міський голова відзначив і інших представників громадської організації, які зараз боронять країну від ворога. Дякуємо за те, що сьогодні відзначили наших активістів, які з перших днів не тільки вступили в лави, але охороняли тут в Поросні різні дуже важливі об'єкти. І на даний час, як волонтери, допомагають всім Збройним силам України і також всій громаді України, яка зараз в цьому нуждається. Дякую вам. Сьогодні представники громадської організації «Відродження та захист Полісся» займаються волонтерською діяльністю в допомозі як ЗСУ, так і населенню регіону, а також надають допомогу в підтримці правопорядку, правоохоронним органам та місцевому самоврядуванню.